історія вона має бути такою чистою наукою, що історія не може бути інструментом політики. І у нас 19 століття – це суцільне, тужливе століття. Дуже часто про Голодомор та чи про інші дати пригадуємо лише в ці дати. Історія вчить нас бути легітимним. Ми далі лишаємося в полоні Москви. Ми не зробили геть від Москви. Є Бандера ранній, є Бандера пізній. Але ми там собі маємо козуного Бандеру в голові, кожен свого. Для нас зараз еліта виглядає трішки довакувато, трішки дивно. Вона не носила вишиванок, носила шароварів, але вона обстоювала Русь, руськість. Ми там всі помахали, поспівали, порвали вишиванки або ні, ну і все. От і тим обмежується наша знання історії. Ми жертва, всі навколо нас били, а коли ми били, ми теж жертва, ми захищалися. Віталій Ляска, редактор та співзасновник проєкту «Локальна історія». Привіт. Привіт. Радий бачити тепер, як ти будеш по другу сторону. Так. У нас не без брому, але поговоримо сьогодні про історію. Але зразу кажу, ми не будемо обговорювати там кожну історичну подію, що за чим йшло. Тому що підписуйтесь на «Локальну історію», там дуже багато крутих, цікавих інтерв'ю, які розбирають все в деталях. Ми більше поговоримо десь таку про публічну частину, про її сприйняття, бо, як ми говорили за кадрами, так не дуже успішні історики, та два. Да. Не пише, не ровно, але десь з боку дивимося. Дивлячись на те все, що у нас відбувається з історією, враховуючи, що ми пишемо перед день Дня Соборності, у нас історія зараз в заручниках в політики чи ні? Ну, тут, бачиш, є така фраза, що історія, вона має бути такою чистою наукою, що історія не може бути інструментом політики. І це дуже часто говорять, переважно історики, так? Мовляв, лишіть історію істориком, але це неможливо, ніде неможливо. Тобто, історія завжди буде частиною політики, так? Історія завжди буде поділеною, історія завжди буде писатися з точки зору переможця, так? І переможені будуть писати свою альтернативну історію. Тому тут цілком зрозуміло, що історія – це є частина такого суспільного дискурсу. І цього нікуди не подінеться. Звичайно, ми можемо там створити чисту, класну, академічну історію, яка буде цікава кому. Умовно кажучи, є там 2000 істориків, 2000 істориків написали по одній статті, і тих 2000 істориків прочитали статті своїх колег. От і все це коло, так, тої чистої історії. А якщо ми говоримо про історію, яка має лікувати чи має допомагати загалом суспільству, то очевидно, що вона буде мати так чи інакше буде мати політичну заангажованість. У нас є історія, яка допомагає лікувати, яка допомагає відкривати рани, розбирати, що було там, пояснювати людям. Ну, вона зароджується, але зараз такої, я би сказав, чистої нема. Бо знову ж таки, історія в нашому українському випадку перебуває під шаром протистоянь. Перше протистояння – це, очевидно, україноцентрична і радянська історія. Та? Ми там боремося з міфами, успішно чи не успішно, це інше. Інша справа, що ми маємо також і протистояння між істориками, які є в такому гранд-наративі національної історії. Там, ну, якщо 20 століття – це УНУ, ПАР, і тому зрозуміло. І істориками, які страждають, як на мене, на надмірну об'єктивізацію подій. Мовляв, українці впродовж умовного 20 століття завжди були винні, і зараз ми маємо досліджувати, які українці робили злочини, вибачатися, знову ж таки, шукати жертв і тому подібне. Ну, ці зараз дві історії дуже різко протистоять. І, як на мене, от зараз приклад книги Ярослава Грицака, так, і критики з боку Володимира В'ятровича, і не тільки його, так, але саме оця полеміка між ними двома, вона показує оце протистояння. Так. Можна би його назвати ліберальним і консервативним, чи національним. Ну, я би не хотів, я думаю, що там набагато більше нашарувань. Ви своїм проектом десь намагаєтесь лікувати ці рани? Піднімати теми, які раніше не піднімали, і побільше їх висвітлювати? Отут справа яка? Що ми би хотіли, і, мабуть, що ми будемо це робити в повній мірі, але тут треба розуміти, що для цього треба зробити. Передусім, треба зробити історію цікавою. Так, бо ви можете там з трибуни говорити дуже багато мудрих речей про об'єктивність, про фронтири, про будь-що, але вас не буде чути. Це дуже просто, так? Але якщо ми починаємо з того такого, трошки перевернемо це з ніг на голову, так? Чи навпаки, і почнемо говорити про те, чому історія має бути цікава людям. Так? Не тому, що нам там вчить, там, чи помилки, щоб не робити їх в майбутньому, чи якісь інші традиційні такі речі, що зі школи, які б не завжди давали. Але історія – це емоція. От, і якщо історія – це емоція, ми показуємо, чому історія – це важливо для тебе.
так? Чому ти емоційно це відчуваєш, тоді історія буде цікавитися. Якщо ти історію зацікавиш, тоді ти можеш говорити про вищі речі. Ти можеш говорити про певну дидактику історії в суспільному, що ти чогось хочеш навчити, чи хочеш показати і тому подібне. Але зараз ми в Україні перебуваємо на такому рівні, що ми дуже часто хочемо говорити з точки зору публічного історика про розумні речі, але водночас ми кричимо в пустелю, бо дуже мало хто нас чує. І тому треба спуститися трошки нижче на рівень цих людей. Якщо ми проговоримо про емоції, щоб людина зачепила, значить треба говорити про людину. Людина має стати центральною фігурою в цій абсолютно, історії. Абсолютно. У нас ця історія макро. Так? Історія у нас створюється, якщо так глянути на наші шкільні підручники, принаймні того часу, коли ще вчився, так само так дуже багато минуло. Зараз особливо не змінилося. Так, я думаю, що там динаміка не дуже така, вона якась є, але не дуже така жвава. Ну що це, історія, це Львів, Київ, раптом, там, Нью-Йорк, Лондон, Варшава і тому подібне. Ну і це читає якась умовна дитина з-під Перемишлян села. Ну що це щось далеке, навіть Львів є щось далеке. Так, а коли ти ту історію трошки повернеш на локальний рівень, коли ти скажеш і покажеш, що важливо, що їхня там дідусь, чи бабця, чи родина, вона теж була учасником тієї історії, на тому нижчому рівні. Але з того нижчого рівня ніколи не буває макрорівнів. Тому нам треба, і тоді народжується емоція. Так, і тоді нам треба говорити про цю емоцію, про цей локальний, низовий рівень і про рівень відчуття оцього її малої батьківщини. Проходячи локальна історія, сама назва говорить про те, що ви цим займаєтесь. Наскільки вдається якраз знайти і цих героїв, і ці розповіді, тому що можна собі поставити завдання, але нікого не знайти, чи готових людей, які можуть щось розказати, або банально матеріалів. Якщо системно працювати, то вдається. Вдається, і так виглядає, от ми за там час свого проєкту, він вже має близько 8 років, ми зробили дуже важливу річ. Ми записали свідчення понад 5000 людей. З них вже більша частина померла. Так? І це свідчення чиїх дідусів, чиїх бабусів і тому подібне. Це є величезний фотоархів, 40 тисяч слин. Нема в жодному архіві. Державному, приватному. Це є архіви, так, приватні цих людей. І зрозуміло, що нам з тої позиції легко комунікувати. Але з іншого боку, коли ми там говоримо про якісь там інші наші надбудови, інші наші проекти, там, наприклад, журнал чи Безброва, ми також хочемо показати історію певного успіху, так? Історію не жертовництва, історію не лише там, яка в нас є під соломіною стріхою, вийшов кріпак і заплакав під вербою, так? Історію успіху, так? Для мене завжди приклад 19 століття, це нас в школі та й зрештою університеті, це Кирило-Мефодійське товариство і все, і кріпацтво. Так? Більше нічого не було? Пулія не було нічого, тобто... І у нас 19 століття – це суцільне, тужливе століття. А в Європі – це прекрасна епоха. Так? В Україні – це теж прекрасна епоха. Так? Але ми ту прекрасність не хочемо бачити за цією рустикальністю нашої суцільної. Це частина менталітету така у нас? Бо тут сидів з каналу Хащі Кохан. Mm-hmm. Він казав, що він хоче бачити Україну. І для нього Україна – це така, як у піснях комунист. Трагічна, така сіра. Це його рідне. Якісь успіхи, це трохи не його. Ну, це так. Ми себе так запрограмували. Тут насправді треба розуміти, що в принципі Україна, як і будь-яка країна Центральної Східної Європи, особливо та країна, яка там дощ часу мала своєї державності, вона зловживає на ту надмірну тужливість, на ту надмірну жертовність, так, бо ми жертва, всі навколо нас били, а коли ми били, ми теж жертва, ми захищались, так. А наша історія абсолютно нормальна, і якщо ми, знову ж таки, позбавляємо себе успіху там, в минулому, виникає питання, що нам в майбутньому? Теж, ну, типу, не з... бути такими. Зле, зле. Забути про всі стартапи, про відкриття. Ну так під соломіну стріху, там ще заспівати українську пісню. Я справді дуже добре ставлю до українського села і до тих всіх речей, але ну, треба розуміти, що ми живемо в модерному світі і ми деякі речі маємо модерно осмислювати. Тим паче, якщо вони в історії були. Я повернувся до листопада місяця, голодна блогерська туса, так? Голодомор, воно там дуже багато обговорень відкрило, але вони всі, як на мене, були дуже спрощені, бо держава винна, що не комунікує, не розказує, що за день, або люди неправильно його розуміють. Але в мене з цього всього склалось таке враження, що в цей день пам'яті ми пам'ятаємо абстрактних людей в абстрактній країні, якраз не вистачає особистих історій, розповідей.
чи варто цього більше зробити, і умовно, що ви для цього робите? Якби цей умовний пан Залізко, так, чи як цей, якби він би, умовно кажучи, там знав якусь там генеалогію свого роду, чи там генеалогію своїх друзів, так, чи його ті друзі, які були, так, знали, що помер мій дід, так, чи мій прадід, чи там сестра мого прадіда. Очевидно, щоб не було так, таких речей, бо це було тоді, би воно перетворилося певну родинну історію і певну родинний трагізм. Проблема в Україні, і не тільки в Україні, в тому, що ми дуже часто про Голодомор та чи про інші дати пригадуємо лише в ці дати. Так? І мені здається, я, звичайно, засуджую цю тусу, так, блогерську, але мені видається, що суспільство теж лукавить. Дуже сильно лукавить. Підписуюсь під кожним словом. Дуже сильно лукавить, бо знову ж таки, ну, зрозуміло, що тут легко було кидати каміннями. В себе камінь кинути важче. Але ну, коли ми згадуємо про Голодомор, так? Ну, переважно день Голодомору. Коли ми згадуємо там, про якісь інші речі, про акт злуки. В акт злуки, все. Воно це є набір дат, там попезно хтось виступає, ми там всі помахали, поспівали, порвали вишиванки або ні, ну і все. От і тим обмежується наша знання історії. Якщо б ми знали історію і хотіли б її знати правдиво, то та би історія нас супроводжувала на щодень. Так я не кажу бути в полоні історії, але ну, принаймні її треба знати, розуміти свою родину передусім. Як це змінити? Нас в школі вчать з 5 по 11, скоро по 12 клас, дуже багато. В університеті у всіх на першому курсі є історія, ніхто не розуміє, для чого її туди викладають. А потім виявляється, що українці нічого не знають. Що змінити? Як змінити підхід? Ну тут має бути, мені здається, коли ми нарікаємо на державу, це є лише доля рації, абсолютно. Перекладання відповідальності. Перекладання відповідальності, так. Бо коли ми там, ну це такий патерналізм, який нас виріс з Радянського Союзу, так. Ми державі не довіряємо, з іншого боку, ми на неї надміру покладаємося, особливо відповідальність перекладаємо. Як змінити? Ну я думаю, що ну тут передусім вартує те середовище, в якому ти живеш, так? Це мають батьки змінити, передусім, говорячи з своїми дітьми. Без того нічого не буде, це найбільший рівень довіри між батьками і дітьми. Ти потім переходиш в школу, так? Якщо школа тобі створює умови на якогось там уроки такого позірного краєзнавства, ну я не знаю, що там чай. Вивчив 10 дат, поставили тобі 10. Та. От, або там подивився чорно-білий підручник, де там є чи Ленін, чи Бандера, неважливо. Та? Я утрирую, але вуждизм є і макрорівень є. Ну так, тоді би держава мала більше давати уваги на цю емоцію і на те, ну, зараз є Вікіпедія, зараз є інтернет. Дати знати не важливо, так? Важливо мати критичне мислення в контексті історії, важливо розуміти причинно-наслідковий зв'язок і важливо розуміти, чому історія потрібна. Історія не потрібна тому, що там про помилки там, чи про майбутнє. Історія вчить нас бути легітимним, так? Історія нас вчить розуміти, чому я тут є, так? І як я тут є, і як мені тут бути, так? Історія – це про зв'язок з тою землею, про коріння, так? А про уроки там, минулого, майбутнього, ми не є футуристами, так? Наші вчителі історики повторюють цю фразу, навряд чи вони там сильно думають про майбутнє, коли це говорять. Ваш проєкт. Наскільки змінилася спільнота за час його існування? Тому що одні з тих, хто міняє, умовно можна знайти в Вікіпедії, але чи в інтернеті щось, а зазвичай матеріали повторюються, інколи першим вибиває реферат якогось студента третього курсу, посилання на книжку. Та, ось. І як змінилась кількість ваших читачів, підписників, які з вами працюють? Бо їхнє збільшення чи свідчення того, що більше людей цікавляться історією? Ну от для мене теж це було питання, коли б ми так довший час працювали, умовно кажучи, в межах проекту, і в межах, ну зручно кажучи, для себе, накопичили матеріал. Таке первісне накопичення матеріалу. Ми записали 200 людей, 300 людей, потім кілька тисяч. Ну і воно це, звичайно, захоплює, але з іншого боку, виснажило, бо ти до кінця розумів, а що з тим далі. Ось, і коли ми думали про проєктний розвиток, ми задумалися про журнал. Спершу така ідея була ну, цілком нереальна, фантастична. І не така, як зараз є. А потім я глянув на ринок історичної преси в Україні, а він є. І що там було? Там були переважно тайні історії, сенсації історії. Це є видання, які коштують по 8-10 гривень. Це клікабельні назви всі? Клікабельні, там жовта, жовтизна це однозначно, але в тій жовтизні захована переважна ідеологія. Радянська і навіть деколи російська, це дореволюційна. Там Ніколай II, Распутін, там дворянські усадьби. Ну, раз Голлівуд про Распутіна фільми знімає, що нам не цікавитись. Ось. І тобто ми маємо те, що навіть в сегменті історичної преси ми є абсолютно упосліджені.
В Польщі, чи я не хочу говорити про приклад Росії, але ж в Польщі там до 40 історичних журналів на різні тематики. В Німеччині так само. І це на тлі діджиталізації абсолютно. Тобто воно розвивається, друк купують. І десь у нас виникла така ідея, що нам треба цей друк зробити. І я дуже тішуся, що ми показали, що історія може бути комерційно вигідною. Так, умовно кажучи, я не говорю про там максимальну комерційність, але про те, що ми друкуємо журнал, там тиражем 1000-1500, його щомісяця купують повністю, так, і ми розуміємо, що ця праця комусь потрібна. Це не ти просто даєш якусь там інформацію в інтернеті, і там їдять, і все. А що людина докладає певних зусиль, вкладає якісь фінансові кошти. І така спільнота в нас є, і насправді тут важливо, що з цією спільнотою треба працювати на різних каналах комунікації. Так? Десь ми працюємо в Інстаграмі, десь ми працюємо в Ютубі, десь ми працюємо в Фейсбуці, десь ми працюємо через журнал. Зараз почали працювати через TikTok. Ну, тобто, і хто ваша аудиторія? Можете якийсь образ сказати? Я розумію, що вона в різних сегментах різна. Але якщо говорити про ядро, це від 25 до 45. Активна частина суспільства. Активна, що по журналу це переважно чоловіки. Якщо говорити про Фейсбук, це жінки. Тобто це спроможні переважно люди, тобто які себе реалізували. Ну, журнал не дорогий, якщо. Ну так, він відносно дорогий, відносно собівартості, так. Ну, але його треба купити. Коли ми споживаємо море інформації в інтернеті безкоштовно, журнал треба купити і прочитати. Ну, тому десь є таке ядро, і це ядро не історики, що важливо. А регіональний розподіл — це там Львів, Львів, Київ однозначно. Львів, Київ — це два ядра однозначно. Але якщо говорити про решту, воно так рівномірно від Харкова до Запоріжжя до заходу тягнеться. Абсолютно рівномірно. Ну, але треба розуміти, що Львів, Київ — це ядро. Тобто так завжди, напевно, що було, і в історії тим числі. Ну так складалося. Хоч ми ще перед 22 січня записуємо. Все логічно. А по Ютубу яка у вас аудиторія? Хто вас дивиться? Кому ви цікаві? В Ютуб у нас переважно чоловіки. Мені здається, це всюди чоловіки, хоча я дякую тим жінкам, які нарешті на нас підписались. У нас тепер 20% жіночої аудиторії, це прекрасно. Так, YouTube у нас дивляться чоловіки переважно. Ми зараз там намагаємося, там, в принципі, непогано розвиватися для такого важкого навіть історичного контенту, бо є дуже багато історичного контенту, який там говорить просто на складні теми, та можна знато спрощує. Ми все ж таки маємо трошки інший тип, важчий, довший цей. Ну, це переважно чоловіки, бо регіонально так абсолютно так сама динаміка зберігається. Але дуже приємно, що якщо говорити про YouTube, що YouTube не просто включають, вимикають та відразу, а є доволі велика, висока глибина. Та. То, що дивляться, так? От зразу згадав за спрощення. Як ти, в принципі, ставишся до того, що багато історичних тем, історичних подій в Україні зараз намагаються спростити, пояснити дуже просто? От це має бути, це було так, не даючи контексту. Ні, я позитивно ставлюся до цього, так. Я позитивно ставлюся до того шляху, але я негативно ставлюся до форм, так. В нас дуже багато історії, і історії, в тому числі в Ютубі, вони побудовані на контра з Москвою, на контра з Росією. Ми заперечуємо російські міфи, і там такі класні, і тому подібне, все, нам в коментарях пишуть, ви класні, там, нарешті ми там Москву кудись запхали серед фіно-угрів, московити, не слов'яни, і тому подібне. Але водночас ми, от зосереджуючись на цьому, ми далі лишаємося в полоні Москви. Ми не зробили геть від Москви, так? Ось, я тішуся, що нам вдається розвертати геть від Москви, та? І в нас от найбільші там перегляди, там, наприклад, є по, ми дискутуємо по Речі Посполиті, так, чи це наша українська держава, в тім числі, чи не тільки. Ми дискутуємо про шляхті. Та, це, мабуть, це теми, які назбирають там 100-200 тисяч переглядів. Але це важливі теми, вони є світоглядні, вони показують, що не лише козацьким наративом нам жити. І не лише там польські пани, це є шлях, але й українські пани. Проклянуть тебе за такі слова, як так? Ну це те, що ми з Алферовим говорили про те, що існувала політична нація, і треба говорити, що була еліта і в Речі Посполитій, і в Великому князівстві Литовському, і вона була після того, як знищили Запорізьку Січ, там не було вакууму, і треба з неї брати тяглість. Так, і що у нас тяглість була, так, що ми там від там, Росії, держави Романовичів, мали свою еліту, та можливо, на для нас зараз ця еліта виглядає трішки довакувато, трішки дивно. Вона не носила вишиванок, не носила шароварів, але вона обстоювала Русь, руськість, так? Тому про це треба говорити, а ми от просто, але про це складно говорити, бо знову ж таки, ми в полоні розтикальної нації. Нас нищили,
нас постійно катували, нас постійно поборювали. Ну, але зараз воно круто, це теж таке не таке міфотворчість. Воно Євген Молоник про це гарно писав, що ми, в принципі, пронизані цим крутянством, так? Ну, і це не є найкраща річ. Ну, ми питання не узгоджували, бо я ніколи не узгоджую питання ні до кого, в тому числі політики, але от просто є, ну, видно щось. Один університет закінчували, рік різниці, мислення схоже. От питання от таких подій, як крут, да? Ми робимо там 300 спартанців, геройство, героїзація, хоча по факту люди, напевно, тоді не розуміли, що вони точно зробили. Вони виконали бойове завдання, на певний час відійшли, хто вижив і все. Що робити з такими подіями? Вони повністю в полоні політичному, публічному, як геройський вчинок і все. Ну, ставити, я би їх не усував. Тобто, фактично, це ну, і не можна усунути, і неможливо, напевно, що усунути. Але знову ж таки, я би в ранг до кожної такої події додавав інші події. Не політичну, не військового характеру. В нас яка проблема є завжди, що от, коли ми говоримо про історію України, вже говоримо про школу, та, від того все починається. У нас історія України переважно політична, військова, трішки економіки. Культура, мистецтво – це на самостійно… Кінці на одному аркуші. Так, кінці на одному аркуші, так що тільки завжди каже, ну, там вдома почитаєте. Тобто ми така нація володарів, військовиків, козаків і тому подібне. Але ми не є нація там, умовних полюїв, про яку я вже згадував. Ми не є нація там, винахідників, акторів і тому подібне. Ну, нам треба просто давати ще більше контексту. От коли ми там говоримо про там, події Української революції, ми зосереджуємося там передусім на військових політичних подіях. Так, але ми там дуже мало говоримо про український футуризм, який виник там до того часу, там, в часі революції трошки розквітнув ще більше 20-х роках. Наші 20-ті, та, це, я розумію, українське село, по суті, один голод, далі трішки пізніше колективізація і тому подібне. Але 20-ті – це також і кіно, це Довженко, це є футуристи, це є той же Хвильовий, який, до речі, ніколи геть від Москви не казав, це ми йому зараз навішали. Ну, це є інший світ, це у Львові, ну, у Львові також абсолютно інші речі, які не обмежуються лише політичною чи військовою історією. Тому нам треба іншу історію теж давати. Контекст. Угу. Ти вже сам сказав, це Львів, Київ, у нас так рухається історія. Добавляється в 20 столітті ще Харків у зв'язку з. А як вийти за межі оцих от трьох міст, показати, що є ще щось? Що це не було просто народився в Полтаві чи під Полтавою, не проїжджав через Житомир, а що там теж існувало життя, там існувала своя культура. Як оцю локальність підняти і показати на національному рівні? Тому що ви робите все-таки більше тут. Ну так, ми робимо більше тут, і там силу логістичних причин, очевидно. Але якщо ви будете їх підтримувати додатково, то не зможете їздити по всій країні. Так, може підемо далі на схід. Ну тут треба розуміти, тут напевно, що справа, якщо говорити, то насправді місцевих громад, так, місцевих істориків. От мене завжди цей термін краєзнавство дуже дратує, так, бо це краєзнавство таке зашкарубле, це історія одного села і там купа дат. Ну, типу. Я ще скажу, наше село виникло в 17 столітті. Татарські орди його постійно шматували, панщина і тому подібне. Тому тут треба показати добре свою локальну історію, в тім числі і успіху. Так? Але це справа, напевно, що місцева громада. Я не думаю, що з Києва чи з Львова ми можемо роздавати особливо багато порад. Так, тут треба і треба розуміти, що умови децентралізації, так, історія може бути привабливим інструментом і для туристичного бізнесу, ну і для оцієї малої батьківщини, цієї такої гордості за малу батьківщину. Ну і це людям на місцях треба розуміти, так. Не, бо я розумію, що всі тікають села до міста, так. Але знову ж таки, зараз цей процес він не є так критично злий, як був кілька років тому, чи кільканадцять років тому. Зараз воно якось трохи рухається, але рухається воно так хаотично. Якщо буде додатком організованої спрямованості, ну це так. Але це ніколи академічна наука не зробить. Ніколи. Академічна наука дуже заскорузла. Академічна наука, вона все ж таки буде базуватися у Львові, Києві чи Харкові. Ну, тут... Три найпотужніші школи. Так. Ніць не вдієш. Місцеві громади, влада, ентузіасти, історики місцеві, не обов'язково там академічні історики.
І тоді можна щось рухатися. Ну, але знову ж таки, це процес десятиліть. Ну, тобто, але я думаю, тут головне, щоб ці громади виходили за межі стандартного образу і моделі написання історії. Є ключова подія, і ми намагаємося історію свого краю прив'язати до цієї події. Є воно, немає, навіть якщо на відстані 100 кілометрів пролітав літак під час Другої світової, ми напишемо, абсолютно, що щось відбулося. Так, то це як нагадує там пам'ятники Пушкіну, там, наприклад, чи там Шевченко, та десь там Пушкін раз там зупинився, десь там все тут. Вся історія якогось села умовного Ломниці крутиться навколо Пушкіна, так? Ну тут треба трошки позбутися того комплексу мишоварності, так? Ну Пушкін то був, поїхався, але тут там, я не знаю, десятиліттями, століттями жили люди, щось та й робили, і треба там шукати. І тоді це буде більше емоція, бо яка емоція може бути до Пушкіна, який раз тут зупинився, так? Емоція до якогось там Івана, який там конструював літаки, ну може не дуже вдало, але пробував, так? Але це свій чоловік, так? Угу. Постійно кажеш, треба додати емоцію, і я з цим погоджуюся. Але з іншого боку, ми маємо історію 20 століття, де в нас занадто багато емоцій. Де знайти оцей баланс? Ну, історія з 20 століття, так, це дуже багато емоцій. Ну, тут ще я зразу перед тим скажу, що ми, на жаль, дуже часто обмежуємо наші знання про історію саме 20 століття. Ну, це наша спільна проблема і держави, і суспільства. Якщо забрати емоцію, ну, емоції не забереш, бо це є трагедії, це є вбивства, це є різного роду геноциди. Емоції тут не забереш, але просто тут треба розуміти, що деколи себе назвати винним, так? Ну, зрозуміти свою вину, деколи не зрозуміти свою вину. Тобто, розумієте, в нас зараз, якщо ми говоримо про Другу світову війну, дуже є дуже популярний тренд, що українські історики дуже часто визнають вину. Так, дуже часто говорять, ну та, українці робили те. Я не знаю, чим це пов'язано, що це пов'язано, ну там, от, наприклад, знову ж таки, я там недавно мав інтерв'ю, ми там говорили з ним дослідником по Голодомору, та? І ми десь двоє зійшлися на дуже парадоксальній думці, що в Україні на локальному рівні, саме на місцевому рівні, так? Дослідників Голокосту більше, ніж дослідників Голодомору. Чому так? Бо Голокост є певною мірою індустрія, так? Я в хорошому сенсі говорю. Так, євреї цю індустрію добре побудували, і ця індустрія добре працює. В Україні щодо Голодомору такої індустрії не зробили. Так? Ну і ми десь там є в полоні чужих. Ну, на Голодомор у нас все забирається зараз централізовано, все це збирають, нікому не дають зайти з іншими думками. От просто тут ще одна проблема. От Закарпаття. Ми дуже часто там дуже так обережно до угорців ставилися, ну, мовляв, не можна там нічого говорити. Угорці зараз ну, доволі себе вільно почувають на Закарпатті. Там вони там відкрито говорять навіть в державних колах про автономію Закарпаття. Так? А ми завжди оцей образ Карпатської України, він такий у нас був нещасний, худесенький, він такий, ну, там десь там раз вона виникла, там держава одного дня чи двох днів. І все. Ну, тут проблема в тому, що ми також не можемо нав'язувати історичну політику в таких регіонах. А за Закерзоння? Закерзоння наше? Та ні. Закерзоння, ну, тобто, Україна не може провати історичну політику навіть щодо тих теренів, які є українськими етнічними теренами. Закерзоння, Прящівщина, де вже немає українців, де вже всі стали русинами. Мармороччина, де скоро всі стануть румунами. Ну, я не знаю. Тут питання, знову ж таки, використовувати історію як інструмент політичний. Ну, історики ще скажуть, ні, не можна. З точки зору державника, з точки зору державника, ну, на Прячищині жили українці. Їх потім активно зробили русинами, ми мовчали. І зараз, що українці, що русинів вже немає, є словаки. От. Приклад використання історії. Ти згадав Закарпаття, я не так давно був в Мукачеві, в замку, в музеї. Ввечері зайшли, що було дуже цікаво. Майже всі виставки, які стосувалися України, написано: ключ знайдіть там. Або працівниці вже так закривали, хоча година до закриття не дуже хотіли. Одна виставка прекрасно підсвічена, з новим ремонтом, все відкрито. Двоє працівниць в залі. Це про ту, яку профінансував угорський уряд в Мукачево. Вона повноцінно працює, прекрасно зроблена. І це, напевно, єдине місце, де було тепло. Всіх інших температура. Самі собі винуваті. Оце підхід. Тут має держава впливати чи не має впливати все-таки? Ні, тут має держава однозначно впливати. Однозначно, це має бути державна політика. Бо ми не розуміємо загрози. Насправді ми дуже
проблема ж окупованих територій зараз, та, Донецької і Луганської області, цієї частини. В тому, щоб ми в і Криму, в тім числі, в тому, що ми в 90-х не побудували нормальної гуманітарної політики. От ми в 90-х там, ну, чим там гуманітарна держава впливала? Ну, там українські школи, то очевидно. Але що це? Шаровари, вишиванка, хороводи, потанцювали і все. От таку рустикальну Україну принесли в урбанізований регіон, де це абсолютно не сприйметься. І в цьому наша проблема. Що тут держава має модерно мислити і мислити те, що історія, ну, вона має вплив, але цю історію треба також якось модифіковувати. І тут держава, тут лише держава, ну, бо, ну, приклад Закарпаття. Величезні кошти Орбан спрямовує, не тільки в історії, Орбан спрямовує футбол. Орбан спрямовує в освіту, в економіку, у все, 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 все. Але так? Історію він якраз легалізує всю іншу свою ідею. Ну, там з Турул зустрічає, тобто це очевидно, ми з Турулом погодилися. Це наша проблема. Так само, як Мець-Щербець на Личакові. Хто це має вирішити? Держава, очевидно. Угу. Дивись, у нас є в 20 столітті ряд подій, до яких всі прив'язуються. Якщо ми говоримо там століття нашої історії, там на одному конкурсі був, зі 100 років всі можуть максимум в сукупності 10 років виділити. Та УНР, ЗУН, трошки директорія, Голодомор, Друга світова війна, і тут раз у нас уже 91-й рік і незалежність, інколи 90-й ніхто не згадує. На які події, крім оцих всіх топових, на твою думку, ще варто звернути українцям, щоб побачити трошки іншу історію? Крім цей класичного розподілу. Класичний, так, я розумію. Ну, однозначно, це 20-ті роки. Це 20-ті роки, це період цього культурного розвою, який показав, що ОНР, так, чи там Україна як ідентичність, не лише там політична, але культурна, вона не зникла. Так? Це період, коли ми тут, на Дніпрянщині, так, були максимально спрямовані на захід, так, і це геть від Москви, як там дуже часто говорять, воно вже було реалізоване. Це однозначно цей культурний розвід. Другий, я би звернув увагу, знову ж таки, на синхронні роки, але в Галицькій Україні, в Галичині, 20-30-ті роки, і я би звернувся в тому сенсі, що ми тоді вже мали панацею від патерналізму. Тобто, коли у нас там, польська влада, я її там можу назвати окупаційною, там хтось може зі мною не погоджуватися, але менше з тим. Так, коли ми бачили низку дискримінації в культурному, політичному, економічному, там, в військовому, в всіх сенсах, так, всіх сферах життя. Звичайне село, там будь-яке візьмі село там Галичини того часу. Нема школи української, є турківістична, є рідна школа, приватна українська. Так? Нема культури, є просвіта. Так? Ну, тобто держава не дає цього. Держава не дає там доступу до бізнесу, до реалізації в якійсь господарці, є кооператива. Так? Нема там власного війська, є спортові товариства. Це приклад того, що знову ж таки ця самоорганізація, вона дуже можливо, і мені зараз дуже прикро за українське село, яке а, втратило цінність до землі, а б, втратило цінність до самоорганізації. Оцей період 20-30-х років, мені здається, що він був дуже визначальним в багатьох сенсах, в сенсах нашої спроможності. Так? Від культури до політики. Так? Наступні, ну я не знаю, мені здається, що якщо ми там недооцінюємо також Чорнобиля, його впливу на політичну ситуацію. В принципі, саме Чорнобиль розвалив Союз. Не там ми, як політики, а саме Чорнобиль. Підірвав довіру абсолютно до тої держави. Ти прямо в переносному значенні. До чого може призвести така діяльність? Так, так, так. Та. Тобто після того вже ну, до держави сталося. І так, що сталося з недовірою. Після того держава стала апріорі ворогом. Апріорі ворогом. І тому, мені здається, тому так легко на референдумі 1 грудня проголосували за Україну. Проголосували не за незалежність України. Ну, хоча в тім числі, так. Так? Але якщо там говорити про східні і південні регіони, ну, там переважно, напевно, що йшлося про все геть від Москви, геть від того Союзу. Угу. Дуже часто під відео про історію України можна прочитати наступний коментар. Українцям потрібно написати свою переможну історію, де ми всіх перемагаємо, ми хороші, красиві і так далі. Чи варто нам виходити з такої тези, що реально писати якусь переможну історію? І що би, якщо вкладати в цю перемогу?
Я би там, що вступів до тої переможної історії, описав, як укри викопали Чорне море. Ісус Галичини. Так, Ісус Галичини. Ну, я би не говорив про історію переможну, так? Я би говорив історію, як і успіх, так і поразок. Все має бути збалансовано. Так? Ну, що таке історія переможна? Це, ну, от, ми всіх перемагали, але чомусь нас закріпачили. От. Тому історію, знову ж таки, треба подавати об'єктивно, без там надмірних емоцій в сторону перемог чи поразок. Вона має бути висвітлена, правдиво висвітлена. Так? І вона має... Тут питання, що історики, і не тільки історики, але суспільство має змінити кут зору. Бо ми, ну, зараз, в принципі, в народницькій цій історіографії 19 століття, де основа народ, де основа селянство, ми дуже мало говоримо про еліту, про шляхту, про багато речей, так, які там, без яких би не було тої держави. Ну, УНР селяни би не побудували ще ЗУНР. ЗУНР взагалі селян не було, хоча досить часто селяни прийшли до Львова, взяли владу. Так. А ЗУНР будували старі галицькі адвокати, цілком лояльні до австрійського уряду. Чи там глянути на УНР, так. Чому? Тут... Це наслідок радянської пропаганди, ж, типу, це от національне визволення, боротьба, селяни повстали. Це радянська пропаганда дуже гарно взяла до уваги, модифікувала міф про цей народницький міф. Та? Народники там 19 століття шукали, а де ж джерело України? А джерело України в селі, яке найбільш консервативно зберігало, де співало українські пісень, де було соломіна стріха, де Шевченко доклав дуже багато підвал до цього. А і воно так перекочувало в 20 століття, а в 20 столітті більшкам було вигідно, бо є класова боротьба. Селяни, пани, ну і все така дихотомія, і в ній працюємо. А і в ній ми досі зараз. От приклад там війни Хмельницького, там національно-визвольної революції. Ну, у нас так само: українські селяни, польські пани. Ну, справді набагато складніше. Це коли ти дивишся на найближчих сподвижників Хмельницького, ти розумієш, це все шляхта. Так, навіть часом улюблений не тільки... вами Богун, він шляхтич. І не, часом не тільки руська шляхта, але часом і польська шляхта, яка перейшла до Хмельницького через різні причини. А ми це не показуємо. У нас шляхта – це апріорі польська, козаки – це апріорі українські. Селяни – апріорі українські, так. Вороги – апріорі не українські. Ну і топ-герой Хмельницького, Кривонос, який піхота селянська голими руками захоплює високий замок у Львові, так? Ну, до речі, дуже часто там говорять, що, в принципі, найкращим героєм для залом України може бути Нестор Махно. Я сам дуже не погоджуюся, але десь, якщо говорити в розрізі цієї народницької стихійної такої історії, ну, мабуть, для багатьох може бути Махно героєм. Але я би не хотів, щоб Махно був героєм, так? Я би хотів, щоб там був, знову ж таки, можемо будь-кого назвати. Хтось з інших черо. З тих отаманів, навіть які ну, тоді наприклад, були. Марк Йогансен, наприклад, чи там Іван Кулюй, чи там, не знаю, Лесю Українку ми так завжди закрили в межах України і поклали на неї ту важку хворобу, яка там супроводжувала ціле життя. А це була жінка, яка мандрувала Італією, Швейцарією, яка в Єгипті була, яка насолоджувала життям. Таке враження, взагалі народилася не в свою епоху. Вона ну, так. Лягла в 21 століття зараз. Абсолютно. Нам потрібен якийсь свій історичний міф чи національний? Ні, міф національний обов'язково потрібен, бо на ньому будується держава. Інша справа, що ми маємо розуміти, що національний міф – це не завжди є історія. Так? Це не завжди є правдива історія. І те, що там, наприклад, зараз УНП будує, бо УНП Вєтровича і УНП Друковича… Український інститут національної пам'яті. Так, не дуже відрізняється по своєму спрямуванню. Там є, звичайно, там… Ну, але трошки менше емоцій просто. Трошки зараз. Менше емоцій зараз. А вони будують добрий національний міф. Який об'єднюючий, і те, що ми нарешті там, кримських татар вмонтували в канву історичну України. Так? Це важливо. Тому міф потрібен, але, знову ж таки, цей міф має бути не надміру емоційним. Так? В них, мені здається, якраз занадто емоційний і акцент на 20 столітті. Акцент на 20 – це проблема, та? Що ми всі знаємо історію 20 століття. Ми думаємо, що ми знаємо історію 20 століття. Ну, Так. Білоруси дуже гарно, цю історію Великого князівства Литовського. Ну, зараз вона ні, але принаймні там частина білоруських істориків вона там вдало монтувала свій гранд-наратив. Да. Ми це, у нас є там величезна провалля між там Руссю і козацтвом. Хоча Велике князівство Литовське – це і ми частина цього. І ми, так. Ну, тобто ми би теж могли це монтувати, але ми не умонтовуємо. Національний міф потрібен, бо розумієте, в часі війни, ну,
От чому Бандера там популярний? Так? Це ж ми не можемо говорити, Бандера популярний в середовищі правого радикалів. Ну, коли він був на фронті популярний, ну всі праві радикали є. Так? І цей його міф не нав'язаний, він виник якось стихійно. І що ми зараз повинні говорити, що ні-ні, Бандера не треба, бо він поганий, як добре, себе пояснити. Добре, але чи не надмірна тоді героїзація Бандери? Що це вже переходить за край? А чи була надмірною героїзація Леніна? Там не героїзація. Тобто це питання, я думаю, що ми зараз відповідь на це не дамо. Але в Леніна це робила тоталітарна країна, яка хотіла захоплень, вбивала. Ми ж не хочемо захоплювати і вбивати. Ми хочемо будувати сучасну державу. Ну, то розумієте, Бандера, ну, Мазепа, Петлюра, Бандера – це є люди, про які ми набагато більше знаємо вже після їхньої смерті. Ми ж собі їх уявили вже після їхньої смерті. Багато з радянських історіографів. Це є символи, це є міфи, так? Це деколи позитивні, деколи негативні міфи. Тому я тут не прихильник, знаєте, дегоризовувати Бандеру. Його, можливо, не треба надто аж сильно героїзувати на державному рівні, але треба розуміти, що низовий рівень він собі сам визначає героїв. І ми тут дуже важко можемо впливати. Десь Бандера, десь Алякой Сталін. От 15% населення України за серпнем 2021 року ставляться класно до Сталіна як ефективного менеджера. Інше, ну, тут треба розуміти протистали. Ми от, допоки нас не буде героєм полює, ну, мені дуже важко там говорити, але це природні речі. Це дуже природні речі. Полює – це про розвиток, а Бандера чи Сталін – це більше про емоцію і про боротьбу? Це те, що нам більше подобається? Ну, так, воно більше подобається, ми йдемо на контра. Тобто, те, то, що я там говорив, що ми дуже багато речей своїх так будуємо на протистоянні з Росією. Деколи це виправдано, як з випадку з Бандерами. Здесь це виправдано, бо знову ж таки, ну, це певне особлення боротьби проти Росії. Ми ще б ні ближче набагато Роман Шухевич, так, абсолютно ближче. Це я зроблю так от. Так. Ну, але ми маємо те, що маємо, так. Ну, але знову ж таки, тут. Питання до поляків. Чому Домовський і Пілсудський, так? Вони ж не задумуються над питанням, де героїзувати чи їх чи ні. Чи можемо ми тоді говорити, що умовно Бандера став таким героєм у зв'язку з російською агресією і війною? Після того, як ми виграємо війну, його цей от міф боротьби, він просто трошечки зійде на ніц? Природнім шляхом. Природнім шляхом, так. Природнім шляхом можливо, так. Природнім шляхом можливо. Коли ми почнемо будувати от державу, дуже там часто говоримо про політичну націю, про там незалежну від там. Хоча Бандера знову ж таки, і на останні роки свого життя він відійшов від тих всіх. Ну, тобто є Бандера ранній, є Бандера пізній, але ми там собі маємо якось одного Бандеру в голові, кожен свого. Тоді так, тоді ми можемо, але це можемо говорити про там Україну полюїв, і не тільки полюїв, Йогансенів, і тих людей, які ми не знаємо. Але це має бути природнім шляхом, і я би, от, ну і врешті, знову ж таки, Бандера. От коли ми говоримо про Бандеру, я не певен, що його міф є аж настільки популярний в Україні. Так, то ми собі можемо зараз тут на Західній Україні говорити, але... Він популярний в окремих інформаційних бульбашках, які абсолютно дуже швидко виходять на інформаційні канали, здається, от, що... Та саме декомунізація, так, там здавалося, о, В'ятрович провів декомунізацію, там, був ініціатором. Але ж там, умовно кажучи, замість вулиць Леніна чи якихось там інших більшовицьких діячів, там з'явилися вулиці Квітневі, Веселкові, Ромашкові, ж не з'явилося всюди проспекти Бандера і Шухевич. Ну, в Києві там московські перейменували. Ну, це такий тролінг. Хоча він не зовсім був. Там якраз багато політиків було. Так, хоча там він не зовсім був доречний перед самітом НАТО в Варшаві, так. І тут питання, чому так збілося в часі, та і для чого це все робилося. Але ну тут. Леніну на зміну не прийшов Бандера. Це абсолютно не співрозмірні політики, так? І в Україні ця політика, вона є більш природня. Якби там, Інститут національної пам'яті Сергія В'ятровича не мав стільки повноважень, щоб Бандеру запхати в кожну голову, так? Очевидно, до когось там Бандера сам прийшов. Особливо на фронт. Кого б з історичних персонажів, яких ти виділив, про яких українці мають знати більше, крім тих, що ти назвав Полюя Йохансена, та напротивагу, хто ще вартий уваги, а ми його обділяємо? Навіть умовно ж я би сказав, той же Довженко, так? Це такий кінематограф, крутий представник, цікавий, треба було показати, що і тоді ми робили, а не говорити, що українське кіно з'явилося в 91-му році. Ну, я можу сказати, як історик, так, з тих людей, які ми явно недооцінюємо, які, про яких там насправді
говорить, це Омелян Пріцак, наприклад. Омелян Пріцак – це людина, яка була орієнталістом, яка була тюркологом, яка була сходознавцем, яка реалізувала себе в цій площині як найкраще в світовому рівні. Юрій Шевельов, мовознавець. Ярослав Пастернак – археолог, який відкрив тут в Галичі рештки Успенського собору. Це була надзвичайно важлива політична подія в 30-х роках, але який в часі совєтів, там вже приїхав на окупацію, взяв з собою кілька предметів з Галича, так, на еміграцію. І там він працював в чорноробочому Канаді і тому подібне, але заповів, що там декілька предметів, зокрема, такі, там кістяна пластина така сплісницька, вони мають повернутися вже незалежну Україну. І цей акт символічно відбувся. Тобто ми дуже мало знаємо про тих представників тої не політичної, не військової еліти, так? Але ну, без того ми би не були. Ми ж не якісь там в 20 столітті номади, кочовики чи скіфів, де тільки військо і все. Так, ми нація культурно, науково розвинута, мистецько розвинута. І про це треба більше говорити однозначно. Культура, мистецтво, наука. Бо інакше ми будемо далі себе упослідженими і далі будемо протистояти там, в Росії, чи Польщі, чи Угорщині, неважливо кому. Без самодостатності. Угу. А Шевельов, чи, там, чи Йогансен, наприклад, говорить, чи там, Полюй, там, можемо там, просто перелік от, 20, 30, 50, 100 людей. Це про самодостатність, це про спроможність. Незалежно від обставин зовнішніх. Можна говорити, що українській історії публічні не вистачає самодостатності. Ми завжди знаходимося між Сходом і Заходом і орієнтуємося тільки на політичні чинники. Так, та, ми от завжди оцей великий кордон, ми завжди поміж, так? І ми завжди поміж такі назовні дуже спрямовані. А що ззовні було? А що було внутрішньо, так? Ми цього не знаємо. І про це, про цю внутрішню спроможність, ну, нам треба говорити більше і більше і більше. І тоді воно природньо. Тоді природньо за років 20, 30, 40, 50 там, умовного Бандеру змінить умовний Йогансен. Або не змінить, так? Але, ну, знову ж таки, це не шляхом мити. Але тоді виходить, що теза «Україна – брама Європи» трохи помилкова. Бо брама передбачає, от зайшов, вийшов, вона не передбачає якогось… Ми самі на себе цю браму. Зрозуміло, що Україна є, з одного боку, вдале геополітичне розстрілення, з іншого боку, невдале, так? Ось, але оце постійне простояння схід-захід, ну, мені здається, що воно не є надто актуальне з точки зору там, 20-го століття. Так? Ну, то це можемо говорити про козаччину, можемо говорити там, про ранньозалізний вік, скіфи, кімерійці, сармати, хлібороби тут місцеві. А 20-го століття воно все спростово, якби ми не хотіли вважати Росію азіатською державою. Ну, Росія на початку 17 століття модернізувалася за європейським зірцем. Та Катерина ІІ там з Вольтером листувалася, а не з, там, з кимось з Китаю. Не з монголами, так? Ось. Тому ми тут самі себе трошки прирікаємо на це таке протистояння. Ну і що гірше, це протистояння, воно частково дозволяє нам і говорити про поділи всередині самої країни. Тобто схід, захід, там. Хоча тут вартувало б говорити північ-південь, можливо. Північ-землеровський, південь. Там, кучівний, та, ну, в українському контексті. Чи можливо, що в Україні була історія, яка об'єднає все-таки країну? Зараз багато говорять, що ми пишемо історію, яка буде об'єднувати, але я щось цього не бачу. І чи треба взагалі тоді об'єднувати, ну, чи зробити акцент на локальній все-таки історії? Ну, тут має бути зрозуміло, що держава має давати якісь національні міфи, які нас об'єднують, так? Вони можуть бути історичні, вони можуть бути іншого, тобто має бути щось таке, так? Об'єднавче, ну, мені здається, що в нашому випадку об'єднавча дуже добра є річ, це є українська революція, це абсолютно така об'єднавча, позитивна історія, попри внутрішні суперечності, які були між ЗУНР і УНР і тому подібне. Щодо нарешті, ну, зрозуміло, ми дуже багато об'єднувалися, але так і, можливо, не об'єдналися через те, що ми дуже хочемо цієї рідної єдиної історії натягнути на всю Україну. Ну, треба розуміти, так, ми там, Друга світова війна, десь є ОПА, десь є Червона армія. Зрозуміло, що наратив єдиний має бути, так? Але якщо ми говоримо про якісь там локальні ідентичності, ну як переконати там, якусь дівчинку, якщо в неї дідусь був червоноармієць, чи піджак, так? Що він там, був злим. Так? Чи як переконати навпаки там, хлопця, якого там, дідусь був в ОПА, що він був злим. Тому тут треба давати можливість і люфт людям самим вирішувати. Але для цього вирішення правдивого має бути знання історії.
міняє історію. Перестати ділити в історії зразу на хороших і поганих, героїв і ворогів, а дати контекст. Ну так, забрати цю біполярність зайву з історії. Та? Бо у нас чорно-біла історія, тобто ми білі, вони чорні. Та? Або ми тут білі, а вони десь там де-інде чорні. Тут і дати більше можливості для критичного мислення. Тобто зараз, кажу, історію може писати в Вікіпедії. Краще навіть, ніж в шкільних підручниках, ширше, чи в Ютубі подивитися. Але школа, вуз та й загалом ми маємо дати, особливо цьому молодому поколінню, простір і інструменти для критичного мислення. Так? Для того, щоб вона розуміла. Так, можливо, вона буде розуміти якось інакше, ніж ми, інакше мати позицію, але принаймні ти розумієш, що цей шлях критичного мислення, він пройдений є. Не сприймати все на віру. Дякую за розмову. Дякую.